У другій міській лікарні для хворих на коронавірус виділили 2 поверхи. На одному 40 ліжок, на іншому 50, каже медичний директор закладу Станіслав Паламар. За його словами, у відділенні для таких хворих провели 54 точки, до яких можна підключати кисневі маски. Кисень проходить через зволожуючий цей елемент, і маска вдівається хворому на лице із відповідним мішком компенсаторним. І все, і хворий собі дихає спокійним киснем. На кожному, як ви бачите, точці є встановлено режим подачі кисню, тобто 2 літра, 3 літра, 5 літрів, воно все регулюється. Раніше в цьому відділенні було точки 3, але їх було недостатньо для такого відділення, для надання медичної допомоги. Окрім кисневих точок, пацієнти можуть отримувати кисень з допомогою концентраторів, каже Станіслав Паламар. До них під'єднується така сама маска, одноразові маски. Це на кожного хворого свою, там не міняють. Під'єднується маска, і концентратор, так як ви кажете, з повітря робить кисень. Оце він робить кисень з 10 літрів кисню на хвилину. На даний момент в тому нижньому відділенні є 4 концентратора, стоїть в роботі, я маю на увазі, 4 концентратора. Сьогодні ми отримали ще 10, заплановано отримати ще 25. Зараз кисень для хворих на ковід подають з балонів, каже головний інженер медзакладу Вадим Ляшенко. Також, за його словами, встановлюють кисневий генератор. Чисте сухе повітря попадає в ці цеолітові колони, в яких відбувається розділення вже повітря на безпосередньо кисень і там на азот і решта домішок. Чистий кисень подається сюди, в цей ресівер, і далі вже попадає киснепроводом в лікарню. От його потужність 9,5 метрів кубічних, він дасть нам змогу замінити за день порядка 35-36 балонів. На сьогодні в другій лікарні 39 пацієнтів з коронавірусом, каже директор медзакладу Ростислав Левчук. Він розповів, скільки загалом хворих на ковід зможуть прийняти. Від 80 до 120 пацієнтів при потребі, при закінченні ремонтів. Ми систему киснепостачання починали з нуля і наступного тижня або протягом 2 тижнів завершимо. І відповідно встановлення нового кисневого концентратора, який дозволить забезпечити добову потребу в кисні, зможемо включити в роботу нашої лікарні. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.